На 9-му поверсі, ось отут я проживаю. І ось тут, оці от по ночам гулянки. Любов Іванівна мешкає у багатоповерхівці за адресою Велика Бердичівська, 41. Жінка нарікає, що з початком навчального року під вікнами галасують молоді люди. Режим то ще повинен наступати з 10 до 8 утра, з 10 вечора. А у нас якраз на 10 часов тут сходка. Студенти, 7 студентських общежитій, гуртожитків, які всі отут, як місце призначення, побачені, співають, кричать, розпивають спиртні напої. Один з магазинів працює цілодобово. Працівники закладу запевняють, що алкоголем торгують лише до 23-ї години. До котрої години можна придбати алкоголь в магазині? Будь ласка, з цими питаннями до директора, до старших. Я стажер перший день. Я стажер перший день сьогодні, так що я нічого не знаю. До котрої можна придбати алкоголь в вашому магазині? Взагалі до 11-ї години. А як працює фільтрація? До 11 години алкогольна каса закривається, і після 11, після 23 ми алкоголь не продаємо. Мешканці багатоповерхівки неодноразово зверталися до поліції та до міської влади. Там пояснюють, що галас, бійки та розпивання алкоголю не в магазинах, а поруч. Муніципальна інспекція порушень не фіксувала. Немає порушень? Це під вікнами, це на цих скам'ячках. А де ці скам'ячки стоять? Під нашими вікнами скам'єчки, і ступенечки під нашими, і курилку організували, витягнули під нашими вікнами. І ви не бачите порушень. Увійзі на відповідь, магазин «Дана», який знаходиться безпосередньо в 2 метрах від будинку, мої вікна виходять на це, має режим до 10, працюють до 11. Іде повний продаж неповнолітнім спиртних напоїв. Поліція реагує частково, вплоть до того, що через годину дзвонять і питають, бійка закінчилася чи не закінчилася. Тобто вони вже навіть не виїжджають, тому що мешканці дзвонять щодня. Заступник міського голови наголошує, що скасувати рішення виконавчого комітету, яке дозволяє цілодобову торгівлю, не можуть. Людям радять чекати накопичення документальних свідчень. Мають бути зафіксовані порушення. Єдине, що я можу пообіцяти, це те, що ми будемо розбирати ситуацію, запрошувати правоохоронні органи, власників і все. Міські раді запевнили, що найближчим часом перевірятимуть точки продажу алкоголю. Продаж спиртного уночі в місті заборонено. Олександра Давидова, Тетяна Беляк, телеканал СК1.